Пасхальным зайчиком влетаете в студию М1 Лавика. И мистер Сани. Дальше мы будем открывать секреты, какими приложениями нужно пользоваться для того, чтобы достичь своей цели. Ну а ще я пропоную все ж таки переходити до епік фейлів у бізнесі. Так, так, так. Справа в тому, що деякі епік фейли перетворюються дійсно у найбільші досягнення. Так ось зараз буде мова про Олександра Белла, який вигадав телефон. Справа в тому, що коли він його вигадав, він із своєю компанією пішов до компанії конкурента, яка займалася телеграфами, до речі. Ось, і принесли вони патент та розробку телефона і кажуть, це буде супер. І на що телеграфісти, а саме та компанія, яка займалася телеграфом, сказали, ну, що ви таке кажете? Бред какой, у нас телеграм. Ніхто не буде брати слухавку у руки, комусь там телефонувати, це бред якийсь. Отже, це бред-піт якийсь. Отже, з першого разу одразу відмовили, і це тепер вважається найбільшу помилку у бізнесі, бо ви розумієте, що зараз молодь, вона, мабуть, і не пам'ятає, що це таке, телеграм. Я ніколи не пользувалась, це, слушай, це вот это вот... Ну, начебто морзянка, але ж таки, я пам'ятаю, ще клаптики паперу, які приносили в вигляді, ну, як листівка, але ж така відкрита, і там ще друкували якісь дуже короткі послання, причому ще тичик замість крапки була точка. Ми хочемо зараз поділитися додатками, які ми вже натирили в інтернеті. Насправді, навіть не натирили, тому що все можна це безкоштовно взяти, завантажити у свій смартфон, у свій планшет, планшетофон, плафон і таке інше. Наприклад, таке приложення, як мотивація. Кожен день, залазив в інтернет або з допомогою свого смартфона, можете себе мотивувати на різні всякі цікаві дії, а також просто піднімати себе настроєння. Справа в тому, що психологи кажуть, що дуже візуалізація допомагає вбирати якийсь аркуш А4 або ж більше А1. І туди починаєте вирізати із усіляких журналів, наклеювати потрібні думки або ж потрібні візуалізації. Ось я зараз мрію про автівку. Там, і якусь таку Ламборджіні таку. Вирізаю і наклею. Інколи люди хочуть просто все це виключно уявляти, а жодних кроків не роблять. І вони повішують на цю, над своїм ліжком цю картинку і от дивляться, і думають, гіпнотизують її. А жодних кроків не роблять. Що треба поэтому для того, щоб... для реалізації всіх задуманих целей важно все же практический способ. А именно, вот в двух словах о нем. Ви чого-то желаете, о чем ты мечтаете? Пропишите это несколькими предложениями. Возле каждого из слов своей цели поставьте несколько действий, шагов, которые могут вас практически вот к этому привести. Например, если я планирую худеть, значит, сегодня я должна себе расписать график. Даже невзирая на неудачу, в любом случае нас ожидает успех, потому что все неудачи и ошибки делают нас только сильнее. Ви зараз побачили, чим відрізняється практикуючий психолог від практикуючого психа. Самое время сделать серьезное выражение лица и читать, будто я что-то тут очень важное. Короче, Лавика может сделать разумный выгляд обличия, я выключно так. Давай мне свои очки скорее, тримай, чтобы я была еще умнее. Как главная разумница, зараз озброюється окулярами и зараз побачите ось такі літери, есть таке питання. Ну давай, давай, выдавай нам сегодня. Итак, в каком году Стив Джобс представил iPod? Варианты ответов. А я знаю. Умник, молчи. В 1998 году, в 2001 или в 2002? Свои ответы, пожалуйста, немедленно высылайте нам на M1TV. І таким чином ви зможете отримати від нас чашечку, наприклад, ось цю, а ще і запас бодрящего, динамічного, драйвового, як і ми. Ого, как интересно тут в твоих очках. Ну что ж, давай подведем итоги сегодняшней программы. Давай, сегодня мы рассказали вам про те, как зірки розуміють слово «ментор». Ментор. Впервые слышу это слово. Это с палочкой такой. Корень «мент». Понятия не маю, що це. Что такое «ментор»? Я навіть приблизно не знаю. Это Йода. Йода – это ментор. Человек, который делится опытом. Чем он отличается от страшного слова, которое ассоциируется у нас с этим? Ще до цього додатки, які зможете мотивувати вас. Ну а ще Артемій Сурін. Взагалі тобі сподобалися яхти, можливість потрапити на них? Мне понравилась политика жизни этого человека, потому что жить сегодняшним днем, жить здесь и сейчас, это то, что нужно понимать каждому, то, о чем нужно напоминать друг другу и ну, тому, практически що зерно так и действовать. Мы сеємо сьогодні, а потім будемо збирати врожай. Это ваша жизнь.
Она у вас одна, и поэтому не ограничивайте себя, верьте в себя, не прячьте свои амбиции. Если у вас, не дай бог, что-то не получается сейчас, ни в коем случае не парьтесь по этому поводу. Будьте расслаблены и представляйте, как у вас все будет в жизни, и увидите, что однозначно получится. Не забывайте про це. А вам нагадували про це, знову ж таки, Лавика. И це мистер чарівна Самі. Дівчина, співачка, модель і розумниця. Ага, боже, как мне приятно. Мистер Сами был вместе с вами. Он радовал своими умными новостями. Этот гаджет-маньяк был с вами тоже весь день. Беспровідний. Похвалили друг друга. Побачимося, почуємося завтра о 14:30.